Шлях до крісла через виламані замки. На виконання постанови старшого слідчого Ворошиловського району міста Донецька Володимира Малюгіна тимчасово відсторонили від посади гендиректора КП регіональне управління капітального будівництва. Малюгіну інкримінують завищення вартості робіт у центральному парку на 700 з гаком тисяч гривень. Тимчасово виконуючим обов'язки генерального директора мерштепа призначила Віктора Вініченка. У четвер, 16 лютого, йому довелося виламувати замки, щоб потрапити до приміщення. Тепер новий керівник попереджає суди та інші установи. Наразі документи регіонального управління капітального будівництва легітимні лише за підписом Віктора Вінніченка. Обращаюся ко всім силовим структурам, міліції, органам прокуратури, налогової інспекції, пенсіонному фонду, центру зайнятості, казначейству. Всі буквально документи, які будуть підписуватися господарством, господина Марченко считать недействительными, поскольку они сегодня не имеют правовой значимости. Віктор Вінніченко розповідає, наразі немає ані початки підприємства, ані штатного розкладу, ані трудових книжок співробітників КП «РУКБ». Початку анулюють та зроблять нову, а працювати комусь треба. Я обращаюсь к сотрудникам КП «РУКСа», которые находятся сегодня по, не по юридическому адресу, а находятся по КП «РУКС номер 1» по Ленина вместе с главным бухгалтером, чтобы они завтра в 8:00 прибыли на работу, и мы начали свою трудовую хозяйственную деятельность, рассмотрели все вопросы, касающиеся нашей дальнейшей судьбы и наших планов на будущее КП «РУКС». Поэтому незамедлительно прошу всех явиться. Сколько там? 2, 3, 4, 5 человек, сколько осталось. Ну, я думаю, главный бухгалтер недавно сдала балансовый отчет. И мы начнем эту работу. Телеканал «С плюс» и надалі слідкуватиме за перебігом подій у РУКБ.